Лайв-студія знову з вами. За кілька хвилин в основній локації будемо говорити про реформу інтернатів. О 18.30 не прогавте ток-шоу «Прожектор». Місто руїн, історія п'ята. Черговий обвал житлового будинка в Одесі цього разу на Ясній. Як покласти врешті-решт цьому край, будуть обговорювати учасники політичного ток-шоу «Старт» о 18.30. А зараз до такої теми. Ми вже повідомляли про те, що народний депутат України від фракції «Голос» Святослав Вакарчук склав свій мандат. Про це він заявив сьогодні на брифінгу і, відповідно, заяву вже зареєстровано у Верховній Раді. За його словами, партія «Голос» буде продовжувати свою діяльність. Будемо дізнаватися коментар у політолога Кирило Молчанов з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас. Доброго дня, студія, доброго дня, Одеса. Отже, новина про те, що Святослав Вакарчук складає мандат і певне дежавю у всіх, хто чує про це, адже це стається вже вдруге. Як думаєте, чи знову розчарувався Святослав Вакарчук у політиці? Ви знаєте, для експертів це, в принципі, було досить очікувано. Лише гадали, коли це вийде, так? Чи він хоча б один рік в парламенті просидить, так? Чи це навіть і до першої річниці не пробуде у будівлі під куполом. Тому що, в принципі, було зрозуміло, що поведінка Вакарчука за 10 років між його першим і другим заходом у Верховну Раду жодним чином не змінилася. Він як і не хотів, знаєте, якусь суть політичних проблем вникати, так і не вникав. Він навіть не став головою фракції. Тобто він саме початку не хотів особливо займатися кухнею, так, ходити на різні погоджувальні ради, виступати з трибуни, писати законопроекти, проводити роботу з виборцями і так далі. Тому, в принципі, те, що Вакарчук склав мандат, це мало кого викликає подив. Ось стало остаточно зрозуміло, що він і вдруге не зміг стати професійним політиком. Він врешті-решт так і залишився творчою людиною, там, співаком і так далі, але не перетворився на повноцінного народного депутата. Я попрошу вас прокоментувати його рішення про майбутні свої кроки, а саме запровадити певний освітній проект, який саме він не сказав, але знаємо, що Святослав Вакарчук досить знаний, відомий лектор, і в Одесі його теж пам'ятають із лекціями, зокрема для студентів. Як ви думаєте, чи дійсно цим шляхом і піде політик? Він може піти будь-яким шляхом. Тут же ж в чому загвоздка, що посада народного депутата, вона зобов'язала його постійно фінансово звітувати, так, та заповнювати електронну декларацію. А якщо її подивитися, то Вакарчук чомусь постійно уникав такої графи, як, наприклад, свої гонорари за концерти. Тобто, починаючи з минулого року, та ж юридична команда Андрія Портнова багато матеріалів накопало, що Вакарчук там уникав оподаткування, починаючи з 2014 року, так, що він там співав для російських олігархів в Монако, коли були бої по Деловайському, що він постійно такий відбудовував імідж патріота, а сам не платив військовий збор в Україні, що в нього там є офшори на Кіпрі. І зрозуміло, що ось йому не подобається, що його постійно пиняли, що він, скажімо, ось замазаний в різних подібних фінансових ділах, тому він подумав, що йому краще скласти мандат, так, тобто можна сказати, що його той же Портнов дотиснув, далі повернутися у творчість і не заповняти жодної декларації, не показувати, скільки він заробляє на всіх цих концертах, так, там, гонорарів, і не платити з цього податки. Тому формально він може очолити громадську раду, хоч, я не знаю, там якісь освітні проєкти. Ми трохи згодом поновимо зв'язок. Ще залишилися питання до політолога Кирила Молчанова. Говорили, і сподіваюся, будемо далі продовжувати говорити про те, що вдруге склав свій мандат нардеп Святослав Вакарчук. Ну, а поки ми поновлюємо зв'язок, я прийду до іншої теми. В Україні підтверджено 29 070 випадків COVID-19. Більше 13 тисяч одужало, 854 померли. Упродовж останньої доби лабораторно підтверджено 689 випадків. І це побиття рекорду, антирекорду за кількістю нових випадків захворювання. Більше про це будемо говорити трохи згодом, а зараз повернувся політолог Кирило Молчанов. І моє питання до вас. По-перше, як чуєте, скажіть, будь ласка, чи... Так. Кирило, як чуєте?
Кирило. Якийсь самосвітній проєкт, чи просто стати навіть почесним там головою партії «Голос», так, або якогось фонду, для того, щоб бути символом відповідно своєї сили, але для того, щоб не формалізувати це безпосередньо, для того, щоб не демонструвати свої статки, так, щоб не демонструвати свої декларації. Оскільки він як творча людина, він звик, що йому постійно хочеться, щоб йому аплодували, щоб його всі любили, а не того, щоб його розпікали справа і зліва, що він там так і не став повноцінним політиком, що він провалив за великим рахунком рейтинг навіть тієї ж партії «Голос» за ось останній рік. Так, якщо подивитися, то там що там 1-2% насправді. Тобто політичний проєкт, по суті, став невдалим. І для того, щоб від цього негативу відійти, він, напевно, вирішив, як і 10, навіть більше 10, 13 років назад скласти мандат та, скажімо так, цю ношу перекласти там, я не знаю, може на Рахманінова чи там на Кіру Рудок, ну хтось там залишиться, ну хоча б у Верховній Раді, так і керувати ось цією фракцією. На вашу думку, яка ж подальша доля очікує на політичну партію «Голос», як відтепер вона функціонуватиме? Скоріше за все, її очікує вже, як то кажуть, електоральна смерть. Тобто рейтинги і так просіли з тих 5,5%, що були в липні минулого року, так набрані. А зараз вони складають там 2-3 по Україні, там на Західній Україні трохи вище. Але без такого яскравого фронтмена, як Вакарчук, ну я думаю, навіть пройти там до базових своїх регіонів, там Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської області. Тобто без якогось яскравого лідера, так, і котрого можна було хоча б на білборди розвісити, як той же Вакарчук, я думаю, жодна персона не зможе цей партійний проєкт тягнути, тому, я думаю, його, як і багатьох подібних політичних сил, перспектива – це лише ось один політичний цикл, котрий завершиться, коли завершиться 9-та каденція Верховної Ради. Я думаю, що весь електоральний багаж, котрий був, ну, ще залишається у партії «Голос», перейде, скоріш за все, до партії «Європейська солідарність». Так, тобто Порошенко остаточно доїсть їх рейтинг, і всі, хто підтримував такого праволіберального Вакарчука, будуть підтримувати, ну, такого праворадикального Петра Порошенка, котрого зараз там ганяє ДБР, ГПУ і так далі. А чи не думаєте ви, що щодо виборців, про настрої тих громадян, які свого часу віддали свій голос за «Голос», що тепер їх опанують певний розпач і розчарування в політиці, і, можливо, люди стануть аполітичними, а не будуть когось підтримувати надалі? Ну, розумієте, аполітичними вони будуть в деякий час. А насправді, ну, будуть місцеві вибори, буде передвиборна кампанія, я певен, що якщо не буде якогось нового проєкту, так, а я не виключаю, що там, скажімо так, в тій ніші, ну, наприклад, такий бізнесмен крупний, як Віктор Пінчук, вже подумає запустити аналогічний проєкт «Голосу», той, який буде спиратися там на ось на таку проєвропейську праволіберальну риторику, там, відповідно, пов'язує там з прізвищем Олега Сінцова. Можливо, під нього буде створювати такий собі таку собі політичну силу, яку представляв «Голос». Так, куди війдуть різні там єврооптимісти, або як їх ще називають там грантоїди соросята. Тобто, я думаю, що свято місце пусте не буває, і на ній будуть з'являтися нові сили, котрі будуть намагатися задовольнити ось виборців вже колишнього політика Вакарчука. Але в найбільшій перспективі, якраз я думаю, на цей рік, ось до Петра Олексійовича, ці 2-3% відійти, якщо він добре пропрацює у ролі такої політичної жертви, так, і перебере на себе всіх виборців Святослава. Так, дякуємо вам за розгорнутий цікавий фаховий коментар скайпом політолог Кирило Молчанов про те, що Святослав Вакарчук вдруге складає свій мандат нардепа. І зараз повертаюся до теми статистики коронавірусу. На жаль, вона невтішна. За добу найбільшу кількість підтверджених випадків зареєстровано у Львівській, Київській, Рівненській та Волинській областях, а також у місті Київ. В Одеській області загалом 1045 тих, хто захворіли, але маємо за минулу добу 689 випадків по всій країні, із них 19 у дітей та 65 у медичних працівників. Таким чином, Україна побиває антирекорд за кількістю нових випадків захворювання, і такого числа, слід відзначити, у нас не було навіть на піку епідемії, який був у
квітні місяці. Тенденція збільшення захворюваності спостерігається упродовж усього останнього тижня, відзначають у МОЗ. Погіршення епідеміологічної ситуації, на думку профільного міністра, пов'язано з недотриманнями громадянами рекомендацій фахівців щодо профілактики зараження. МОЗ закликає громадян дотримуватись карантинних правил і при цьому не виключає посилення карантину. Такий сценарій можливий тоді, якщо буде погіршення ситуації, спостерігатися саме в 10, а навіть і більше областях. Зараз беремо невеличку паузу, потім повертаємося до вас із темою реформи інтернатів, яка ж доля очікує на дітей з неблагополучних родин, тож дочекайтеся.